перші півріччя 2018 року головним управлінням області та підрозділом було здійснено 2004 планових перевірок об'єктів органів влади та 245 планових перевірки об'єктів суб'єктів господарювання з високим ступенем ризику. 1614 позапланових перевірок об'єктів органів влади та 239 позапланових перевірок об'єктів суб'єктів господарювання. З них 172 відповідно до протокольного рішення Кабінету міністрів, 54 щодо виконання вимог приписів, 3 за рішенням суду, 2 за заявами зверненнями громадян та 8 за письмовою заявою суб'єктів господарювання. План перевірки, підписаний, затверджений, по цьому плану ходити перевіряється. Просто не ті, ніде об'єкт, який не перевірку не підлягають, не потрібно вам зробити. Просто провокації роблять, ви самі знаєте. І потім одразу починається питання, чому не зробили це все. Дивіться за підлеглими цим, чим вони займаються. Раду зібрали, поставили задачу, яку вони мають виконувати. Зібрали, скільки там, на 17 годин. Питали, що він робив, де він був. Був він там чи не був, приходіть на той об'єкт перевірки, був він чи не був, чи він лежав на італійській кроваті з пультом, не дзвонив. Якщо ми говоримо про державний нагляд і контроль, існує базовий закон, який я вже сказала, і який визначає правові організаційні засади, принципи державного нагляду, контролю, порядок. І саме основне це визначення взагалі, що таке державний нагляд і контроль. Хочу акцентувати, що навіть в законі прописано органи, які уповноважені здійснювати цей контроль. В першу чергу це виявлення та запобігання порушенням, не покарання, а виявлення і запобігання правопорушень. Щоб на рівні законодавчому якось кінцево визначити і запевняти, що таке суб'єкт господарювання, щоб не було питання. Зрозуміло, то тоді на сьогоднішній день у нас господарський кодекс визначає, рекомендувати більш активно проводити масові пропаганди.